На театральному майдані Луцька збираються люди на велосипедах у вишитих сорочках та з національною символікою. Готуються до 11-кілометрового заїзду центральними вулицями міста. Я для того, щоб взяти участь, я вже сюди з під гайців півтори години їхала по місту. Отримала величезний позитив і, напевно, принесла багато позитиву людям. Україна не забула, Луцьк не забув, якою ціною нам це все вдається. І ми хочемо підтримати всіх хлопців, які там є, хоч чимось. Ми хочемо показати, що життя триває завдяки їм. Військовий 204-ї бригади, яка дислокується у Луцьку, Валерій, з велосипедом не розлучається з дитинства. Сьогодні він та 30 його побратимів також беруть участь у велопробігу. Велосипед – там життя. Я катаюсь постійно. Ну, це не просто велосипед, це я його сам зібрав і це прям моє. Колона на чолі із байкерами від центрального майдану рушила вулицями міста. Рух транспорту за маршрутом перекрили. На випадок повітряної тривоги передбачили, куди можуть сховатися велосипедисти. 400 учасників їхали у супроводі карети швидкої та поліції. Заїзд тривав 40 хвилин. Ми збираємо гроші на армію, на війну. Це основна ціль. Дати хоч би на якусь секунду наблизити перемогу. Велопробіг у вишиванках традиційний, його щороку проводять у Луцьку до Дня Незалежності або з нагоди Дня міста. Також з 2007 року тут організовують акцію «Українська вишиванка». Мама моя займається вишивкою плать і вишиванок, і от у нас всі вишиванки, це від неї. Учасники стають разом та утворюють на головній площі міста слова «Україна», «Луцьк», зображення тризуба. Минулого року в нас була ЗСУ і любов. Цього року ми вирішили побудувати велику карту України. Крим скоро буде нашим назавжди. Так що слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. Роман Ковальчук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини. Україна!